часи, коли це мали, не? Ти у бадах не був, не? Собі ми казали, ніби не у бада, а от то бада, от то бада пишу, не? Прийти у бада не був, не? По нашу воду, не? Собі ми казали, не? Чи би мою воду пишу, бадали, я би все потухав, не? Це, не махай, не буде ще не був.